Так, даруги ўсім. Вітанашкі Алексеевич. Давно не бачыліся. Ну так, зараз у мяне нестабільны графік, бо ў асноўным я займаюся наладамі. ВРВ, даругі. Рады бачыць, дзякую. Ну, паглядзім, як працуе, бо сёння там займаўся пэўнымі рэчыма. Я ў нас вітанашкі, рады бачыць, дзякую за піцік, дзякую за падтрымку. Я ўключыў замову трэкаў. Можна закінуць яшчэ раз, толькі ў нас база споціку, і я не ўпэўнены, што знойдзецца менавіта той трэк, які ты хацеў замовіць. Давай зараз сам закіну. Так. Готар, даругі, шо, як ты маеш, Лёха, вітанкі. Не, бартой не зламаў, тут іншыя прышпелы. Так, карацей. Для Алексеевича, калі што, ноутбук, пасылка прыйшла дзесь 4 дні таму, і з таго часу было ўжо некалькі тэставых стрымоў, адзін быў удалы, рэшта не вельмі. Вось, першы быў зусім усё блага, учора я спрабаваў запусціцца, але не падхапляла плынь, аж ніяк не было захопу гульне, і хоць ты стукне. Вось. Зараз я таксама не ўпэўнены ў яе стабільнасці, я нібы над сеткай папрацаваў, нібы мне паказвае, што патокаў няма, плягін паказвае, але поток ёсць, бо вы зараз бачыце кота, а кота я перанёс уже на гульнявы камп'ютар, каб разгрузіць той ноутбук. Бо ён быў надта моцна навантажаны, і цераз гэта лятаў АБС і ўсё такое. Таму кот вярнуўся на гульнявы камп'ютар, і ён зараз ідзе асобным потокам праз LAN злучэнне на стрымінговы ноутбук. Стрік зламаў. Прабачце, я учора не падумаў, выдаліў той стрым, щось надта цільтовы быў, такі, што там ты, паўгадзіны, а потым да мяне дайшло, што стрик-то таго кагосьці адляціць, а кліп там уже не зробіш і ніхера, прабачце. Ну, уяўнаецца, захаваўся самы галоўны стрик 235, вось гэта агеньчык. Віншую. Амаль скончыў перакладаць меню Crysis Remastered. Добра, віншую. Так, будзем прывідаў шукаць, мы ўжо адшукалі ўсіх, якія тут былі, но я не трэба адшылкі, таму паганяем, ну... Мне зараз галоўнае ўсё пратэсціць, паглядзець, паманіторыць, як яно ўсё будзе ісці. Так, я яшчэ моўнае вырашэнне прыдумаў. Ай, бляха. Для гэтага, для гуку, які ў мяне пярдзіць, які транслюецца з ноутбуку на гульнявы камп'ютар і з гульнявога камп'ютара я ўсё чую. Ось. Усё геніальнае проста, мне просто патрэбны адзін маленечкі кабель з 3,5 на абодвух канцах. Толькі ў мяне яго няма. У мяне, выяўляецца, быў 3,5 і 2,5. А 2,5 ён, ну, цалкам у гнездо не стае. Но я праверыў, гэтае вырашэнне яно працуе. Просто падтрымаўшы той гэты самы 2,5 міні-джек. Так, а што там замоўлены трэк? Грае, не грае? А што я яго не чую? А там цішыня. Ці гук зламаўся? Не. Waveform, Austin, Yuxen і цішыня. Так, тут Локі, дарэчы, у нас сядзіць у Дискордзе. Даругі, Локі. Што ты як? Халё. Ну ладно, Локі у нас не чуе. Врапапа. А я не ведаю, у нас... дзякую, Готар. Я не ведаю, знаєш, чомусь той трек, який ти закидав, тут просто тишиня. А наступне гук же йде? Ну, літерально, просто гук тишині. А як это? Дивно. Прикр застрік, але вже що є. Ну так, пробачте.
Я кліч перакладаю з экранізатара, бо англійскі файли всі XML не працуе, ну не атрымліваецца імпартаваць пакфайл. Ой, я ж намагаўся калісь там месяца 2 таму перакласці Ghostmeister, і ты ключы для пакфайлаў гэта просто нейкія асобныя пакуты. Яны за чымсьці максімальныя ключы шифравання там панавешвалі. І ўсё, і пераклад так і вісіць, чакае свайго часу, пакуль не разблакуюць. А яны яшчэ выпускаюць DLC якіх-небудзь, якіх у мяне не будзе, і гэта ўсё, і гэта будзе не перакладзенае. Смешна выркнулся падчас чакання, дзякую. Кліпчыкі, гэта добра. Корк дру, шо, якся маеш? Так, зараз запущу плынь гульні. Так, дарэчы, мне трэба task-менеджер сачыць. Цікава, што плынь сама, код перадаецца менавіта. Плынь маленькага памеру, усяго 25 мегабіт. Вось, ну ладно, ён, канешне, зменшаны. Паглядзім, як зараз з гульнёй плынь у нас будзе ісці. Боже, вось чую гэтае пярдзенне, яно мяне раздражняе. Вось трэба гэта вырашаць кабелем. І трэба яшчэ кабелі, бо я хачу KVM Switch. Бо без яго гэта просто... Я замахваюся лапамі цягнуцца да ноутбуку, і не тое, каб зручна размешчаны. Боже, а што так гучна? Ох ты ж, ё-моё. Дарукі, відок. Ой, прабач, відок, я ўжо выбачаўся, я учора, мажліва, зламаў, бо быў стрым на паўгадзіны, дзе я намагаўся гульню падцягнуць, потым я псіхануў, выдаліў запіс стрыму. Ну, нібыта бы я вырашыў, я не ўпэўнены. Я сёння выявіў, што мяне ў сеціве чамусьці з гульнявога камп'ютара я не мог патрапіць на стрымінгавыя. Ну, праз абагульныя тэчкі чамусьці не пускаў дот. О, і што гэта ў нас было? Плынь згубілася. Нагрузка 200. Блядь, яно адлятае. А якого хера? Ну што гэта такое? Ну, атрымліваецца, не ўсё зноў добра. Дароў, кілокі. Так, чуваць. Павінна быць. Не, чакай, не чуваць. Гэта мне трэба зайсці ў Discord на ноуце зараз. Ну ўсё, я перазайшоў, так павінна быць чуваць. Так, чаму плынь адваліцца? Ну, карацей, я вырашыў пытанне з бачнасцю камп'ютара, але ўсё адно плагін чамусьці іншым часам херова бачыць камп'ютар. І я не паказваю плынь. Ой-ой. Ёма, на фоне нічога не бачна, цікава. Вы ведаеце, што ёсць маленькія пельмені, якія не ў маразільніку, а ну проста ў каробцы як паста? Мікрапельмені. Мікрапельмені. Жорст. Ну, ведаю, ёсць пельмені те самае. Ну, памятаеш, можа, мясныя падушачкі? Так, розных гэтых смакаў, але ўсе яны аднолькава па смаку. Я ніколі не мог зразумець, чым яны адрозніваюцца. Я заўсёды выбіраў так, мне зараз чырвоненькі падабаецца, выберу чырвоненькі, а потым жоўценькі сімпатичны, выберу жоўценькі. Ёма, шрыўты ж я ўсе імпартаваў, якого хера? Якія тут шрыўты? Курва. Ладно, це Тарас, дякую вялікі за рэйд, вітам з рэйдерам, як ся маеце? Так, да з прыгам павіталіся, бджыл дарогі. Так,
шапоче. Що хотів сказати, в різних Зараз суп, це, смаках. коротше, дуже сильно з'їдало. Що? Зараз, кажу, до речі, тебе з'їдало. Вітальки, до речі, кого не з'їли. Ай. Тобі шепоче щось. Ну, я трошки в бок казав, не ведаю, може за гэта. Може. Бо до цього було все окей. Ну, я перейшов зараз у Discord на ноутбуку. І воно вже транслюється праз LAN. Так, зараз я вам код скину. А там, мабуть, треба з людьми, да, привітатися. Корого там, Боже, пане як ще Джел, запердів. Найса сказати прості. Ну, Такого в нашому там, словарному запасі немає, вибачте. Але добрий день, звісно. боже, а Дуже що велике. ж так плине Що там? літає? Жорст. Чат, у вас не пердіть? Повинен? Я не упевнений. Мені зараз жорстко Блядь, пердіть. завтра помитися навіть прийдеться. Я вибачаюсь. Ти не кожен день миєшся, Кор. А, жорст, я зараз йобнусь просто. Я дурію. Боже, а плынь падає. Ну, кай, ну у мене жорст. Ну, тебе рве, да, звісно. Зря комусь мився, моя процедура така. Ну, може зараз плинь, до речі, падати не буде, бо це обмежування, мені подається, процесор просто гульнявого комп'ютера не видає стабільний поток. Кіт зникає, бо я його перенес на гульнявий комп'ютер. І він так само транслюється, як і те саме. Як і гульня про сітку. Я тільки що згадала, що ми з Коргом колись вже обговорювали те, як він миється, якщо чесно. І він це написав, і я різко згадала, що можна було і не питати. А як? Що як? Як? Як миється, коли не секрет, я щось ховаю. Я тебе кудись не чув. Написав. Тобі код скинуть, Луки? Я хотіла сказати. А хто як миється? Кот скину, кот. А хто як Я у миється? тебе скинув. Я кажу, скину. Алло, ви чуєте мене? Та, блядь, Так. чуємо. Я скинула, потім вже ти сказав, що скинула. Я в тебе, блядь, поки інформацію Ти якою водою миєшся? Ну, Солодкой, самой солодкой. фу, ходиш ліпкий. Наліпаєш же ж. Ну. Ну, Ну, Навіть хожу липкий, брови потому что перебил. никто не облизывает меня, на жаль. не фу. Я хотіла сказати про бліватися піти, чи що після твоїх слов. М, Свяченою водою. О! Я на дороге. Шо, як Ой, тебе я справа? чую. Давненько не бачили. ну, А у тебе мы є домоналогість солодкой нагадає? водой и пьют Колею? блевоту. Фу, Локі! Яка жорсть. Я, чесно, даже прослухала, що він сказав, але я вже поняла, що це фу щось. Не. Я сказал, что Щось там заваніти було. мы с солодкой водой пьют твою блевоту. Ладно, не треба було не просить повторювати. Все почули, а у чате все почули? Давайте повторим. Давайте його кікнемо всі дружно. Ні. Не зможу пограти.
Ну, я ось поздно Шкода. запускаюсь зараз. Зараз особливо Бля, по там основним Корх каже, що тестовим. оближе тебе Локі. Я сподіваюся, ти це прочитав. Не, я не читал. Я... Він каже, Оближу, Я не умею а читать. не, бачиш, а не тебе оближу. і обли- Я не умею тобі читать, я не передаю, умею я тобі читать. передаю. Корж сказав, що приїде. Облежу, Я- облежу. я Гэта не розумію українську. ляжать побач, Я не напевно. розумію Ні, він українську мову. оближе його. Я не розумію українську мову. Ну, Корх написав Я облежу. тобі кажу, блядь. Ні, він каже оближу. Кіт, ти нахуй що делаєш? Ну, гэта яшчэ легче побач там, а ляжаць, обляжаць побач, не? Зараз норм потім тобі напишу. Окей, Ти, окей. блядь, заходиш нахуй, чи що ти делаєш? Я у пралку закидаю речі і йду гарбату заварювати. Кіт, поїхали. Почекай, нажимаю, готово. Поїхали. Поїхали, хай готово. Я ж зараз натисну. Натискай. Я загружаюсь. О! Єюс. Колеса падали, які колеса падали. Коли я не була Локі якесь колесо, якісь колесо падало. Які колеса? Від мишки. Ну, щось може і було, я не пам'ятаю, щиро кажучи, давновато Я було. тобі ніколи в житті більше не привезу ніякі енергетики, блядь, ніоткуда. Просто, щоб ти знав. Ти, звісно, сказав, що їдеш в Варшаву лохи лизать, но... Ну ладно. Блядь, чого? Я не... Про які колеса ти говориш? Я не дотикаюсь до чужих людей. У меня хвороба недотичності. Недотичність хвороба. Боже. Яка жорсть. Ну що, недотичність, може готов просіснеш? Я хоч... Що? Совпало. Ну, я не їбу. Бля, Корх, я хотіла в тебе весь час запитати, ми з тобою переписували декілька разів, я забувала спитати. От енергетики, блядь, які ти хотів, чи вони, блядь, не такі, як... Бо ти ж сказав тобі привезти саме з Польщі, тому що в Україні продають не такі, блядь. Типу такі, но не такі на смак. Так вони були такі, як треба, чи, блядь, ні? Чесно сказати, скажи чесно. В мене є докази, що я купляла це в магазині, бо він був там десь під домом Локі. В сенсі, ти сказав, купить У мене тобі немає стробері цей. Під домом. Усім відказує. Блядь. Другий смак привезли. Я Бля, чому Я не не падає? розумію. Ти сказав ти полуничну хуйню, і ми що знайшли полуничну, то купили. У меня только кабаны коля дома бегают. А у вас? А у нас не бігають. О, Корх, скільки ти разів кабанов бачив? Ось цікаво. Як ти розуміла? Яна 5 разів бачила кабанов. Ну, да. Я не знаю, чому так ставалося, але ми кожен раз, майже коли бачилися з цим неадекватним, то бачили кабанов, блядь. What's up, bro? What's up, bro? Hello. Вайбер, бро. Блядь, Корх, я побачила. Ти просив не полунині, фу, блядь, а панч енерджі, блядь. А я просто, мені здається, ми прийшли в магазин, побачили рожеве, взяли, бля. Да, я вже побачила, що я тобі... Так это я канал взять ружовий. Я не їбу хто, блядь, ну... Я просто відкрила нас з тобою чат, передивилась, блядь, цей крін, що у нас з тобою в чаті. Там де фотки, блядь, і побачила цей Monster Punch. Блін. Та йоми, чому А я була так впевнена, що тобі хочеться цей рожевий полуничний енергетик, тому що я знаю, що він дуже смачний. Я подумала, ти про нього. Ну це крінж, звісно. Я по-іншому назвати не можу цю ситуацію. Блядь, я тупо хожу з цим, з гешкою по дому шукаю. О, тут доска. У мене не лагає, до речі. Дивно, що в тебе лагає, у мене ні. Ні, не гульня, а стрим. А ты... Як він уже не взлітає твой лаптоп?
Но я его разгрузил, перекинувши кота на это самое, на гульнявы назад. И транслюю разом з гэтым самым, з гульнёй. Ну, асобны плыні. Боже, як пердзіць! Гук! Видите меня. Трэба кабель, карацей, мне. Міхась, дзякуй вялікі за рэйд, капітан рейдерам, шо, як ся маеце? Да ёма, я зноў адвалілася. Ёма, а яно ўсё наклалася адно на адно. А што гэта? Туперная мать, а якая крыніца актыўная? Вось то, што было, падаецца. Так, танчкі анігілятар. Картку захопу? Не набыў. Да бягучага вырашэння яна ўжо не падыходзіць па разгрузцы ноуту, бо як я адасоблю з карты захопу кота? Карцей я не ведаю ўжо. Мне трэба было разгрузіць ноут, і кота я вярнуў вось на гульнявы. Метэйгоры да рукі. Сэнс у цукерках, команды мемчыкі 2, мемчыкі 3, там спісы команд. І за гэтыя цукеркі можна щось там выкарыстоўваць, які-небудзь алёрты. Боже, што ж яно так терпіць? Ось, плюс, калі ўключаная замова трэкаў, гэта можна пабачыць надаўно, калі з'яўленая пашка... Бля... Ёсць плашка замовы трэкаў. Ми тільки що з цим челом зустрілись лоб в лоб, і я просто за секунду до того, як він на мене так коснувся, блядь, нажала на йобаний шкаф. Він, коротше, з другого поверху, якщо підніматись, то справа пішов откуда-тось. З другого? З другий поверх, якщо підніматись по сходам, то справа, там десь оттуда він йшов. Окей. Ось, і калі тады ўключаны замовы трэку, тады так можа за гэтыя цукеркі можна замовіць трэкі. Плюс іх можна гэмбліць, но калі гэмбліць, можна і прыябаць іх. Машнінскі, дароўкі, па-машнінскім, рады бачыць, шо, як справа. Ой, боже, як жа ж гук пердзіць, чаму плынь падае? Ой, боже, а яна так лагае сёння. Чаму КС цудоўна ішла? Я нават з шафы выйсці не паспеў. Я, короче, недавно у отгуках читал кшталту, ну, отгук на продукт. Коли монтировал, то поломал. Это комментарий вам допомог? На який продукт? Ой. Да, ну тут это, нельзя такое на Твиче казать. Ну, як Это нестабільне сіткаве злучення. Як жорстко. Як ти умудрився говорити під час цього, як ти говориш кашляти? Типу, знаєш, ти не просто говорив, почав кашляти, по-перше, продовжив говорити, а ти конкретно говориш ціле речення, всередині якого кашляєш в той час, як говориш. Як так, блядь? Ну, я не ведаю, а що тут такого? Ніхто так не робив ніколи. Ти не розумієш, що я тобі намагаюсь пояснити, що ти прям, от ти говориш слово, і під час нього кашляєш. Ну, і одночасово кашляю, ну так. А що, хіба ніхто так слово не робив? покашляв, чи там говориш, покашляв, говориш, а ти конкретно... Ну, одночасово, ну такой... Да Як? это... Да я не ведаю. Кашляєш і розмовляєш, ну що тут такого? Блядь, ебута, я не вижу.
Біги, дура. Боже, а що Бля, кот ну, став Якийсь виписав, чорт, блядь? нахуй. Блять. А ти чо тут, Локі? Ну, Ти мене сенсі, по пятку. я Я тебе виживаю. Що ти, блядь, виживаєш? Ти чо в моєму шкафу? Это моя шафа. Ты что? Ти охуєла? Тут, блядь, всі нахуй наші прохождення. Я і- тут сижу бывает. давным-давно. Это моя шафа, и она нагрета Блядь. мной. Ты Блядь, что, минуло, хочешь, вона нагріта. Ти охуєла? Я тут весь час сиділа, тільки що вийшла, Що? поставила речі і вернулась, блядь. что ты сюда пришла? Хочешь ощутить тепло моего тела? Ну, Я піду помру. Дайте мені вийти, блядь. Чому я не можу вийти? Почекай, почекай. Потому что это моя шафа. У меня Я не... реально не можу вийти з шкафу. Блядь, мене залагало, я зайшла. Чому? Чел, блядь, убий мене. Спасибо. Все, можна спокійно жити. Все, закончилась атака, мене вбили. Настолько это... Настолько неприятно, да. Настолько было приємно, тепло. У шафі, що У вирішила меня полная больше жорстка, відчувати но іншого мне тепла зараз і не до понять. шафи. Жесть. Ну не все жарти, да, сорі за жарти такі, конечно. А, блін. Я ж неправильно лог. У мене так само лагає, до речі. What's up, bro? Ты что, Hello. кто мне этого? Hello. Ідеально брови підрівняв. Це, ну. Це ти щось таке цікаве кажеш, звісно. Не дуже тобі віриться. Блять, я сказала нахуй, піднімаєшся на другий поверх, кімната справа. Якого хуя ти побіг? Просто, Hello. ну. Ти кому мне? Блять, а кому? Так я не бачу тебе, де ти, Яночка. Блять, кота обновил. Трансляции не А идет. куди йти треба? За гэтым. За привідом, а? Ой, не Ти за робиш? привід. Да я не запомнив просто з першого разу. Я сказала ж уже, блядь, 100 раз. Піднімаєшся на другий поверх, кімната справа, блядь. Я просто зрозумів, що униз не треба йти. Hello, bro. Да? What's up? How are you? Да ну так. Hello. Блять. Шалый день. Да, ну, меня не забили, вы шо? Ну вот, что вы меня не забили. А, не забили. Боже, я там оперлить. Блять, кот завис. Ну что за хуйня? О. Вас зараз кикну. Ну ні. Меня вылетела гульня, вылетел ОБС. Жесть. Таки знайшли кімнату. И мы все одно без вылета были. Так, а мне... А, чувак. Ні, Да. там не чути. По-новому треба створати. Так. Угу. Блин, сегодня под дождем так приємно було гулять. Глядень з хвори.
Почему я больше этого не катаю? Я не разумею. А і стрим будуть? Мгм. Не, ну Не сам стрим идея меня явит, но не идея поток. Поток отлетает, вечно. Ебать лагаєш. Поток бурни как-то. У Дискорде залагает? Да я ебу, боже, что я не бы разгрузил, я ну все одно мне ебе голову. Це тестовий стрім, нічого страшного. Розбирайся. Так это тестовые уже тягнутся какой час. Ну а що, надо Просто ж? уже как все працевало. Ну так треба Як це. запчасник я? Мгм. Так, кот вернулся. Сегодня не хочешь, да? Ага, и гуляюсь. Блять, ну все одно губляется в пакет. Ну что ж за говно? Э, А меня снова сюда гулявым зависло, сука! Ой, божечки. Короче, я зараз перезапущу гульнявы, мяне пакуль не будзе чуваць. І я вас чуть не буду.
Так. У вас, калі што, было чутно на гульнявы? Ой, на стрыму. Ну, Я що бачу, ви? ви там щось казали. А, ні, ну я бачив, що там в Дискорді була активність ніяка. Ну, в мене мікрофон репів. А, окей. Забывся просто перейдіть. Так. Па-па-па-па. ОБС. Код. Блин. У меня першопочаткова моя локація, як это. Якщо. Та ну що такое? Ну ти бачила все, я тепер не можу казати. Дивіться. Скажи. Першопочаткова локація виглядає так, як я живу зараз у своїй квартирі. Все, ну... Я навіть я навіть не пам'ятаю, як перше виглядає. Почекай, я переміщаю. Нічого не слав, ну там... Я переміщаю. Угомонись. Ну Блядь. я просто не можу. Ну Я що? переміщаю. Блядь, ти вообще уже? Я на своя локація, куди ти переміщаєш? Блядь, у всіх тут однакові локації в сенсі. А. Блядь, ну воно виглядає плюс-мінус там, де диви, там, де почекай. Там стіна від дверей до стіни, що біля качалки. Отак от знову повертаєш, йдеш до туалету, оце все. Ти занадто якось хороший думки про свою обітнаю. Що стой, ну Не кажи буквально. нічого. Я вже, блядь, сказала, що ти якось занадто хорошо... О, собачка ходить, почекай, треба погладити. Все подумают, что я подману постоянно. А це не так. Не так, я ж, ну, казав засюди, що живу в трьохпокойовій квартирі. Ну, давай уже казати 4-покойовий. Що вже, блядь? Покою, які я ніколи не заходив, не лічиться. Ну, ти, блядь, ніколи не заходив до сусідів? Зато сусіди до мене заходили. Ай, знову зник я. В двері тобі стукали. Питали, чи все добре? Да блин, а кто... Я откуда ведал, что это... Соседи хвилюватися будуть. Ти сам про це казав, що там бувають сусіди. Так я не так далеко, это просто соседи Ну так уяви, коля уяви, наскільки ти шумів. Я нічого не дав сенсі, я не розумію, ну блін. Я ще ж, це одинні нормальні сусіди, які, ну... А ти опозорився так перед ними, ну, вообще. Жесть. Зараза. Ну, та ж херня, знову я не бачить. Котик, іди сюди. Чого ти мене преслідуєш, кот? Кот мене з'їсть, здається, хоче. Який кот? Ти все ж таки взяв такого кота? У сенсі взяв, він у мене завсюди. Бля, Здорово, Кипик, да, Андрей. зовсім. Дрейк, привіт. Блін, Я жесть, ніби Дрейк. тут, а ніби і не тут. Дрейк, я тебе чухаю. Бля, Я перший, все. Я спеціально не казала, бо ти нахуй, ну, охуєл. Ну все, ти чухаєш після мене, отримується. Я його не чухаю. Я забрав його перше А, ти урод. чухання собі.
Це може бути так просто, ну. Ось працює просраку. А мой кот, до речі, на двох лапах вміє сидіти, стоять і лежать, а ваші? У мене нема кота, у мене А пес. колькі у яго лап? Ргулі. 7 у нього. Пачнем з гэтага. Ну, бачиш, 7 лап. Жесть. 7 раз Поэтому- отмер, 7 лап, поэтому він на двох вміє ходити. 7 раз отмер, 1 раз отрежь, тому він 7-лаповий кастрирований кот. Такая шерсть. Жесть. Я Дрейка бачу, такі відчуття, наче, я не знаю, ми з ним не бачилися років А ти- 10. Ну, давно не було бачено. Ти ведаєш, Ну, як давай Дрейк почнемо з того, що виглядає? Яна. Нахуя в сенсі. А тебе не здається, що Дрейк з дредами? Мені здається, що Бо там є Дрейк- літери ДР. У мене відчуття, що Дрейк виглядає або як Корг, або як Алекс. Або так. Типу, максимально разно, але або то, 100%. У тебе інтернет, люди завжди так асоціюються. Альбо Корг. Ні, ніхера. В мене ти блядь, я не знаю, чи можна так казати. Ладно, мабуть, не можна. Ну, всі знають, як ти асоціювався у людей. А, блядь, почекай, це ж ми думали, що ти як. Ладно, ні. Ну не то, коротше. Ну все, почекай, я сама з собою поговорила. Не були? Ні, я просто згадала за те, що ти в нас асоціювався, грубо кажучи, з тим, як виглядає Корг, а я щось просто подумала, що це не то. Так як я можу виглядати настільки пригожо, я не розумію. Це немислимо. Ну, да, це правда. Ні, я веду до того, що Дрейк або якийсь супермолодий, такий мега, якийсь, я не знаю, активний хлопець, або це як Алекс, мужик, там, я хотіла сказати 40-літній. Мужик уже, типу, я не знаю, 30, скільки сказати там просто на Дрейка. Ні, ну типу не 40, а десь там плюс-мінус 30, який вже такий теж жизнь успів чуть-чуть повідати, він просто... Ну нахуй, а що вам сказати ще? Чому Ну, я мені кажу, жартувати нельзя? Чому ви мені забороняєте жартувати, я не розумію? бо лучше мовчи. Ладно, давайте я его Пойду запушу и буду это. ебаться далее. Ракету виключу. Ой, приглушу. Двері, блядь, в туалет свій закриєш, ракету приглушу. Буду вертать кота на меня. Я не могу. Ой, на стрим. А лишь будь знову лагать, курва. Я бачу один поток не рве. Два потоки починается пиздец. Не глядишь на то, что сеть его не забивается в угля. Боже, як ж мені ноут розгрузити таким-то випадком? У включенні спотіка кладе усё. Браузер Зачем він так тобі само. зараз? Ну зараз не на вошта, а на інші випадки. Блять, мені ж треба вебку переключити зараз.